Наша країна переживає скрутні часи, тому зараз для неї як ніколи необхідна підтримка її громадян. Студенти університету «Україна» провели для школярів урок патріотизму «З Україною в серці». Такий урок студенти проводять вперше, проте планують зробити це традицією. На відповідну тематику школярам запропонували подивитися відеоролики виставку Служби безпеки України «АТО, як це було» і не тільки. Ми хотіли провести сьогодні таке дослідження, що таке патріотизм з різних сторін, з різних галузей і з різних спеціальностей. Тобто я буду розповідати, що таке патріотизм з психологічної точки зору, дехто буде розповідати, що таке правовий патріотизм, економічний і туристичний. Урок патріотизму не минув без особливих гостей. Студенти запросили учасника антитерористичної операції. Адже хто, як не він, на власному прикладі може розповісти про справжню любов до батьківщини? У свій час ця тема була занедбана в нашій державі, тому, мабуть, саме тому трапилось те, що трапилось. Досить багато людей не розуміли, в якій державі вони живуть. Недостатньо просто виховувати патріотичну молодь. Патріотизм він є не тільки у словах, у якихось гаслах, а, мабуть, у поведінці. Родич Вікторії захищає нашу країну на Сході. На жаль, отримав поранення та наразі перебуває на лікуванні. Тому для дівчини та її родини патріотизм не просто слово. Я намагаюся відвідувати всі патріотичні заклади нашого міста, також відвідую різні паради, наприклад, парад вишиванок, які проходять в нашому місті, також відкриття нових галерей, на яких виставляються фотографії наших бійців. Студенти-викладачі патріотизму до кінця лютого планують провести ще 6 таких уроків. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.